Іван Кучерук щодня долає кілька кілометрів, аби дістатися до цієї невеликої каплички. Чоловік переконує, що саме тут він зцілюється. Вперше храм святого великомученика Пантелеймона Цілителя відвідав, коли в його матері виявили онкологічне захворювання. Я прийшов, приложився до ікон, і так мені якось тут добре стало. Сам, я не знаю. І я вже звідси не пішов більше нікуди. І мене, ну, кожна людина знаходить свій храм, ви знаєте. І з тих пор вся моя сім'я, вся моя родина, я вже можу сказати так, ходимо до цього храму. Цей невеличкий храм збудували на території Хмельницької обласної лікарні у 2008 році. Саме тоді його вперше відвідала Світлана Валентинівна і вже 9 років служить у цій церкві. З кожним роком, каже, прихожан все більшає, а місця у капличці стає все менше. Людей багато, не вміщаємося в цій церкві. Багато треба вже місця для нас, для наших прихожан, для тих людей, які заходять, які періодично заходять, хворі ходять до нас дуже багато, лікарі. Медичний персонал обласної лікарні. Торік поблизу каплички почали будувати новий великий храм. Сама громада цього захотіла, каже настоятель церкви отець Леонід Дяченко. Гроші на будівництво витрачали ті, що люди жертвували. За них зуміли звести фундамент та стіни. Але, на жаль, на цьому наші можливості закінчились, тому що тепер треба його накрити, побудувати купол, поставити хрест, звичайно ж, вікна всередині все оздобити, обшити його, утеплити, поштукатурити, щоб він прийняв дійсно не тільки форму, але і сам вигляд, і всю красу, яку набуває кожна церква, в якій люди моляться Богу. Щоб провести всі ці роботи, треба щонайменше мільйон гривень. Люди, які служать у церкві, сподіваються, що у цій добрій справі допоможуть не лише прихожани, а й благодійники, бо цей храм унікальний для області. Він такий єдиний в області. Чому єдиний? Тому що він знаходиться на території обласної лікарні і онкодиспансеру. Це такі заклади, де люди найбільше відчувають, що їм потрібен Бог. Долучитися до збору коштів на будівництво храму можуть усі бажаючі уже 26 квітня. У Хмельницькому міському будинку культури о 18:30 для подолян співатиме гурт «Калинонька». Зібрані від продажу квитків кошти передадуть цій церкві. Влаштувати благодійний концерт сестри вирішили через те, що одна з них, Наталя, співає у хорі при цій капличці. І про проблему нестачі коштів на будівництво нового храму знає, як ніхто інший. І коли вона бачить завжди, скільки людей приходить туди, і в свята, і в будні дні, і вони всі не поміщаються, адже знаєте, що прохань багато у людей, люди звертаються до Бога щодня. І вона вирішила підійти до отця Леоніда з таким проханням, з побажанням, чи не могли б ми внести свою, так би мовити, частинку своєї допомоги у будівництво цього гарного храму такого. Отець Леонід сказав, спробуйте. А у храмі тим часом готуються до Великодня. На свято Воскресіння тут чекають найбільшу кількість прихожан. Попри те, що у капличці місця зовсім небагато, вона продовжує приймати усіх, хто хоче звернутися до Бога. Вікторія Паламар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.